Пікетувальники зірвали сесію Житомирської міськради. Вимагали заборонити продаж міського ботанічного саду. Його депутати планували віддати під забудову. Біля стін міськради зібралися 1,5 сотні житомирців. Люди бояться, що вирубування дерев на 5 гектарах землі погіршить екологію міста, а отже і здоров'я мешканців. Кажуть, усі попередні звернення з цього приводу мер ігнорував. До будівлі міської ради людей не пускали, але 10 пікетувальникам вдалося пробитися до сесійної зали, щоб виголосити свої вимоги. Аби їх вгамувати, мер оголосив перерву. І півгодини виправдовувався. Якщо нею не розпоряджатись, вона просто буде стояти, як і стоїть сьогодні, без сплати податків, без оренди землі і взагалі без розвитку. Депутати не приймуть рішення про інвестиції, відповідно, переходу не відбудеться цієї земельної ділянки. Тобто вона буде заморожена ще на деякий час. Вместо того, щоб озеленять, вони намагаються привести сюди, привлечь інвестиції. Для кого? Це київляни приходять сюди. Це значить, що бізнес, гроші, які вони будуть заробляти, будуть уходити. Ходить хозяевам в город, ничего не придет.